Просто на голову у центрі Львова обвалився покинутий будинок. На щастя, обійшлося без жертв. От помешкання пані Лілі таки постраждало. Хоча жінка чи не щотижня писала комунальникам, що їй страшно засинати удома. І на місто, і на ЖЕК писали. Комісія ж зовсім недавно була, я вам кажу. Що спромоглися? Раптом закрити, загородити і що? Втім, від обвалу попереджувальна стрічка не врятувала. Тепер тут купа каміння. Кухня-кав'ярня, яка виходить у двір, розтрощена вщент. Кухарки ледь встигли вибігти. Стояли і чуємо, тричить момент, і бачимо, що падає, і втік. Не спали у п'ятницю вночі і мешканці будинку на Лесі Українки. Адже обвал примикає саме до їхнього будинку. Людмила показує, які тріщини у неї у квартирі та туалеті. Втім, комунальники її переконують, ця частина будинку міцна, адже маяки, поставлені позаторік, цілі. Воно та якось рухається, але от саме, я так розумію, воно має бути так, щоб поперек маяка тріснуло, щоб був якийсь рух. А воно не тріскає маяк сам. А от подружжя Ірини та Андрія серед ночі зібрали дітей та поїхали до батьків. Кажуть, жити тут небезпечно. Поки укріпили будинок, ми років 3 писали. Тобто ходили в міську раду. Щоб подивитися, які тут тріщини, тут жахливо. Тобто я не знаю, чи в мене вдома стіни не розійдуться в різні сторони просто. Окрім тріщин та дірок, у будинку не ізольована проводка, яка звисає просто над головою. Станом на понеділок комунальники завали залишили непризволяще. Все, що зробили, це познімали аварійно-небезпечну цеглу, а також перекрили дах кав'ярні. А завали як лежали, так і лежать. Окрім того, самі мешканці вже власноруч роблять тут стихійний смітник. Паралельно тут працюють і проєктанти. До кінця тижня вони вирішать, як рятувати будівлю і чи відселяти людей. Відселенчого фонду місто немає. Цього року депутатами передбачено в бюджеті кошти на проведення ремонтних робіт житлового фонду, а також передбачено кошти у випадку необхідності відселення таких в готелі для тимчасового перебування, поки будуть виконуватися ремонтні роботи. На ремонт таких аварійних будівель у мерії виділили понад 3 мільйони гривень. Це мало б вистачити на 6 будинків. Чи стане коштів закрити електричні дроти у брамі – невідомо. Цього року в нас є досить багато коштів на поточний ремонт, тому я думаю, що ми зможемо розглянути варіант доведення цього доріжку. Загалом у Львові зараз в аварійному стані перебувають 25 будинків. Вони потребують негайного ремонту. Ірина Папірник, Роман Маленький. Головні новини Львова.